Крамниця парку Шевченка. У Дніпрі провели безкоштовну екскурсію для городян та переселенців. Охочих, зазначають організатори, було дуже багато. Та й погода радувала весняним сонечком. Тож і екскурсанти теплом насолодилися, і цікавинки про місто дізналися. Він був українським діячем ще з часів Катерина Славу. У нього дуже часто збиралися люди. Стали туристами у власному місті, а переселенці, які втекли від війни до Дніпра з різних регіонів, більше дізналися про історію та легенди міста, де мешкають зараз. Першу екскурсію для охочих провели у найстарішій зоні відпочинку – парку Шевченка. Цей парк він може розповісти різні цікаві історії Катеринослава, Дніпропетровська, Дніпра, розпочинаючи з самого початку заснування нашого міста. Багато хто з містян знає про підземелля, які є, начебто є у нас під нашим палацом найстарішим. Також є такі міфи про те, що на цьому холмі, саме на території парку, колись жили запоріжці, але це були не звичайні запоріжці, це були характерники, їх ще називали Чорногори. І саме тут, начебто, вони залишили келії, в яких вони жили. Прогулятися рідним містом, послухати історії та легенди прийшла і пані Оксана з подругою. Каже, на такі екскурсії ходить не вперше, але кожного разу у захваті. Такий формат дуже цікавий. У Лисі на екскурсії я вже не перший раз. А нового на початку екскурсії тільки про нове це здання, приміщення та будинок. На площі Шевченка дізналася, що там вони сорились з Яворницьким і не подобалося йому їх чаювання. Пішохідні екскурсії дуже цікаві. Своє місто я люблю, завжди зову з собою подруг. Організували цікаву подорож Дніпровська міськрада та туристичний інформаційний центр. У нас ще взимку виникла ідея організувати екскурсію разом з туристичним інформаційним центром парками нашого міста, щоб показати нашим містянам та людям внутрішньопереміщеним, які приїхали до нас у місто з початку війни, показати красу наших парків, розповісти історію наших парків, бо насправді є дуже багато таких цікавих моментів, про які багато хто не знає. Охочих прогулятися містом було дуже багато, говорять організатори, тож довелося вибирати. Приблизно за добу у нас зареєструвалося більше 100 осіб. Тобто охочих потрапити на цю екскурсію було дуже багато, і ми лише вибрали там перші 40 людей, які зареєструвалися. В найближчих планах організаторів ще декілька тематичних екскурсій. Їх проведуть 17 та 31 травня. Зареєструватися можна за телефоном туристичного інформаційного центру. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засуба, Open News, телеканал «Відкритий».